Шановні панове конгресмени, хочу подякувати вам за візит для нас. Це дуже важливо, особливо зараз, в момент, коли летять ракети, летять іранські дрони. Такий сміливий крок представників американського суспільства, американської влади, які говорять тільки одне, що Сполучені Штати Америки є нашими стратегічними партнерами. Дякую вам за цю підтримку. Я не знаю, який час ви вже знаходитесь в Києві, столиці, чи буде у вас можливість побачити інші міста, маленькі міста в Київській області, які були деокуповані. Тим не менш, хочу вам сказати, що ми поважаємо все, що Сполучені Штати Америки роблять для України. Ми хочемо подякувати за підтримку двопалатну, двопартійну, підтримку Конгресу Сполучених Штатів, особисту підтримку президента Байдена, Білого Дому, і, а вже ж, підтримку суспільства Сполучених Штатів, американців. Ми розділяємо спільні цінності, за них воюємо. Я думаю, що саме це демократію, свободи Сполучені Штати і підтримують, і бачать в Україні сьогоднішнє і в майбутнє. Але на цьому шляху нам потрібна підтримка акумульована, об'єднана усього світу. Сполучені Штати є лідерами в цій підтримці, ми за це вдячні. Також Сполучені Штати Америки допомагають нам об'єднувати світ, об'єднувати Європу також в цій підтримці.